Натомість в області у більшості шкіл зимові вихідні будуть також за графіком, проте є деякі школи, які будуть відпочивати довше. Більшість шкіл Черкащини розпочнуть зимові канікули з 2 січня. Триватимуть вони до 15-го. Проте є навчальні заклади, де зимові канікули стартують вже з 26 грудня і триватимуть до 15 та 29 січня, розповів очільник профільного управління Черкаської ОДА Валерій Данилевський. З його слів, це необхідні заходи задля економії тепла та електроенергії. Зимові канікули будуть проходити із 2 січня впродовж тижня. Це така основна така наша тенденція, це тижневі канікули. Але є заклади, які будуть проходити канікули 2 тижні, і є заклади освіти, такі, наприклад, як в Зеленогородській громаді. Там канікулярний період буде упродовж всього січня місяця до 29 січня. Вони об'єднують між собою осінні і весняні зимові канікули, і в зимовий період часу з метою економії ресурсів, в першу чергу теплової енергії, зробити такі великі зимові канікули. Рішення про проведення канікул приймають місцеві органи управління освіти спільно з педагогічними радами навчальних закладів. Школи, де вихідних буде більше, матимуть змогу покращити якість знань за рахунок позакласного навчання. У нас перший такий рік, коли ми проводимо навчальний процес в умовах війни, бойових дій, і звісно, що деякі норми законодавства дещо не працюють, або ми ними не користуємося в зв'язку з тим, що є така просто необхідність, і від цього нікуди не дінеться. Наразі там, де канікули запланували дещо більші, ми направили такий нормативний лист місцевим органам управління освіти, щоб вони цей час використали для того, щоб діти могли поправити, наприклад, семестрові оцінки, отримати консультації до тих тем, де вони могли десь упустити, або в силу обставин там хвороби не пройшли. Крім того, посадовець зазначив, навчальне півріччя дистанційно завершує 121 школа, тобто 25% навчальних закладів області, у змішаному та очному форматі 354 школи, а це 75% від загальної кількості освітніх закладів Черкащини. Тобто у більшості шкіл є укриття. На їхнє облаштування з держбюджету використали більше 900 тисяч, з місцевих бюджетів – майже 52 тисячі. Зі спонсорської допомоги залучено 14 тисяч 945 гривень.